Перше в історії в Хмельницькій обласній лікарні провели трансплантацію печінки. Операція тривала півдоби і, на щастя, завершилась успішно. Загалом приїхали 10 фахівців з Києва і 5 фахівців зі Львова. Всього було 15 фахівців з провідних закладів. На даному етапі ми вважаємо успішний процес трансплантації печінки. У здравниці кажуть, до трансплантації були готові завчасно придбали необхідне обладнання вартістю у майже 9 мільйонів гривень. А лікарі проходили навчання та тренінги в Національному інституті хірургії і трансплантології імені Шалімова. Фахівці інституту хірургії імені Шалімова зазначили, що наша лікарня з з їхнього досвіду це. Друга, в якій вони могли виконати це надскладне оперативне втручання. В інших лікарнях, де вони були, вони не могли виконувати, тому що ці лікарні не були повністю технічні готові і вони забирали орган і їхали до себе і в себе його пересаджували. З їх слів, тільки львівські лікарні швидкої допомоги і наша Хмельницька обласна лікарня повністю були готові для виконання такого надскладного оперативного втручання. Пацієнт, який потребував орган, мав спадкове захворювання Вільсона Коновалова. Хвороба пов'язана з надмірним накопиченням в міді в печінці, що призводить до ушкодження органа. Трансплантація була єдиним порятунком. Його донором став хмельничанин Олег Шамрай. Чоловік помер внаслідок інсульту. Він був учасником російсько-української війни на сході, а після повернення додому працював на заводі. Знайомі кажуть, стати дарувальником після смерті було його свідомим рішенням. Олег ще за кілька років до війни мав. Проблеми зі здоров'ям, та тоді його прооперували і він зовсім не скаржився. Проте буквально за два дні до смерті він відчув різкий головний біль. Після обстеження лікарі обласної онкологічної лікарні виявили в нього неоперабельну злоякісну пухлину мозку, та навіть на небо він пішов непросто. Його батько сказав, що останньою волею Олега було тверде рішення віддати свої здорові внутрішні органи на потреби тих, кому вони життєво необхідні. Нині врятованого пацієнта перевезли в столичну лікарню для реабілітації. Чоловік почуває себе добре, а його життю нічого не загрожує. До слова, печінка, не єдиний орган, який пожертвував Олег Шамрай. Його нирки транспортували до Києва та Львова, де провели ще дві успішні операції з пересадки. Ірина Терадай, Олексій Нікітін, новини, 33-й канал.